Що стосується нашого керівництва, безпосередньо командира батальйону, начальника штабу, заступника командира батальйону, давайте так, буду говорити пофамільно, тому що також приходилось різні ситуації чути. Командир батальйону Братішка, полковник Братішко, начальник штабу Кротов, підполковник, заступник командира батальйону полковник Ремарчук, заступник з виховної роботи Соболенко. Про цих людей я можу сказати, що вони входили в ту маленьку кількість людей, які безпосередньо виконували бойові завдання. І ніхто ніколи не ховався. Якщо також мені приходилось чути, і було гірко чути, тут є люди, які вийшли. Значить, була така ситуація, що комбат кинув людей і з аеропорта вийшов сам. Це неправда. Це неправда, він останній, він саме останній це неправда, тому що основна маса батальйону вийшла одного в один день, залишки вийшли вечором. А про вище військове керівництво, то, звичайно, ми не можемо судити, тому що це не наша компетенція. Є для цього спеціальні підрозділи Служби безпеки України. Ми ж не вище командування, а просто військовослужбовці середнього там звіна, меншого середнього звіна. То от, якщо в загальному, помилок було дуже багато помилок, і таких завершають дитячих ошибок, що це просто, нам уже все понятно. Командирам батальйона понятно, вищому бригаді понятно, вони не можуть повлияти. А помилки йдуть одна за одною, і вони систематичні. Самого верха. Це навіть можна сказати, от півтора місяці назад зібралися там на аеропорту, розбили, коротше, це от був вже перший такий дзвіночок, розбили повністю техніку. Вона зібралася в кучу. По стратегії війни, по всьому остальному, техніка не збирається в кучу, коли йде така війна. У нас там йде артилерійська війна, там бомбять, там систематичні, там гради, смерчі, урагани, потім тяжела артилерія працює. І постійно працює, голови не дають підняти. Вони збираються до кучі, це приказ йде, це йде приказ з вищої команди. Збираються до кучі, розвалили. Хорошо, розвалили там. От нам 31-го ми виходили, 31-го виходили відти на Побєду. На Побєді там дуже велика база була. Ну, ми прийшли туди, ми там побули день, там теж скупчення техніки, огромне. Я навіть свою машину я запретив ставити туди. Я подивився, думаю, що це не то. Я запретив просто ставити туди машину. Поставили в стороні машину. Командир роти, слава Богу, підтримав мою ініціативу. На наступний день ми вийшли і на наступний день ранком розвалили Побєду. Туди зробили удар градами, ураганами. Я був через два дні там. Чесно, я не хочу зараз про це говорити. Так, почекайте, я не закінчу. Через день була така база Дмитрівка. Ми вийшли на блокпост, виставились, була така база Дмитрівка. Через день і ця база теж скупчення техніки, і там вона отримала ця база. І це все скупчення, коротше, техніки. Це, як ви думаєте, це систематично туди зганяють техніку в одну і ту ж точку. Спочатку туди ніхто нічого не б'є, а потім туди починають бити, зі всього, що можна, зі всього, що б'ють. Їм нас тяжко. Це одна із таких помилок. Таких помилок, я вам скажу, от так нам там насчитується. Зараз я кажу, от як сказав Богдан Петрович, сказав, не нам це судити, не нам це. От, а ми просто якби кожен дивиться свої колокольні. Ми дивимося свої колокольні. Ну вже навіть. Просто ми ж теж не вчорашні, тобто приїхали туди. І ми там 4 місяці воюємо, і ми виконуємо реально бойові завдання. І дивимося, як це все відбувається. І до цього ми були військовими. Наприклад, у мене була місія в Іракі. Тобто, щось я бачу, то що чомусь теж учили. І учили определені тактики і стратегії. А у нас чомусь виходить, такі що не тактики, не стратегії. І всім це подобається, всім це подобається. А ребята наші помирають там із-за цього діла. Я вам скажу, не переважна кількість, але якщо цього не доходить 50/50, що смерть в смерті наших солдат, і офіцерів, сержантів винні не зовсім сепаратисти, не зовсім російські війська. Тому що, як наші кажуть, злили нас. І все. І льють до сих пор, і зливають до сих пор.